Країни ЄС повинні посилити підтримку України, особливо зараз, коли незрозуміло, чи проголосує за виділення допомоги американський Конгрес. Це одна із заяв Олафа Шольца на щорічному партійному з'їзді соціал-демократичної партії. Про що ще говорив німецький канцлер і навіщо він збирається до Вашингтона? Тетяна Лугунова розкаже. Дотепер на партійних з'їздах німецьких партій говорили здебільшого про внутрішню політику. Але велика війна в центрі Європи кардинально змінила порядок денний цих зустрічей. На щорічному з'їзді німецьких соціал-демократів майже кожен виступ про Україну. Європа повинна згуртуватися і посилити підтримку офіційного Києва. І військову, і фінансову, закликає зі сцени головний спікер, канцлер Олаф Шольц. Ми маємо послати чіткий меседж російському президенту. Не варто розраховувати на ослаблення європейської чи американської підтримки України. Я думаю, зараз він сподівається на якесь диво. І саме тому ризикує життями багатьох російських солдатів і вкладає стільки грошей в цю жахливу і абсолютно безглузду загарбницьку війну. Якщо ми дамо зрозуміти Путіну, що його тактика – почекати і подивитися, що станеться, є неправильною, тоді мир може настати раніше, ніж здається. Цього року Німеччина виділить на військову підтримку України понад 7 мільярдів євро. Збільшити внески Шольц закликає і інших європейських партнерів. І якомога швидше, адже допомога від основного донора Сполучених Штатів досі під питанням. Наші 7 мільярдів – це дуже великі гроші, і це більша половина від наданих усіма іншими європейськими державами разом. А що станеться у разі, якщо американський Конгрес не підтримає виділення допомоги Києву? Ось тому я чітко кажу – нам, європейцям, треба збільшити та розширити свій внесок. Про підтримку України Шольц говоритиме не тільки з європейськими, а й з американськими партнерами. Менш ніж за два тижні, 9 лютого, його чекають у Білому домі. Канцлер Німеччини зустрінеться там із президентом Джо Байденом. Головна тема – військова допомога Україні зараз і в майбутньому, після президентських виборів у Сполучених Штатах. Тим часом німецькі ЗМІ пишуть про таємні перемови Німеччини з Великою Британією щодо далекобійних крилатих ракет для України. Начебто британці запропонували канцлеру Шольцу, який досі не готовий дати українському війську німецькі «Тауруси», хитру схему. Офіційний Берлін доправляє ці ракети британцям, а вони передають Україні свої «Storm Shadow». За інформацією німецьких ЗМІ, таку пропозицію у відомстві канцлера отримали ще кілька тижнів тому і досі її обдумують. Тетяна Лугунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.